Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Олег Борисов і наступну годину буду з вами працювати я. Одразу хочу представити нашого сьогоднішнього співрозмовника. Це Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Повернемося ще до розмови з вами, але, звісно, будемо сьогодні обговорювати найважливішу, найрезонанснішу тему сьогоднішнього дня – це ДТП у Харкові. І для початку, аби, так мовити, почати розмову, хотів би зараз попросити режисерів, аби вони дали пряму мову речника Харківської поліції стосовно цієї жахливої аварії. Автомобиль Lexus RX под управлением девушки 20 лет, двигаясь на запрещенный сигнал светофора, совершил столкновение с автомобилем Volkswagen Touareg под управлением мужчины 49 лет. В результате столкновения Lexus вылетел на тротуар улицы Сумской и совершил наезд на 11 пешеходов, 5 из которых погибли на месте. Из них 4 девушки и молодой парень. І також сьогодні народний депутат України Антон Гращенко, він виклав відео з камер відеоспостереження саме момент цієї жахливої аварії. Давайте теж його подивимося. Пане Зоряне, ось бачимо з вами жахливі ці кадри. Я не буду перше питання вам будь-яке ставити, просто хочу, аби ви це прокоментували. Перш за все, з вашого дозволу, зроблю одну поправку. Щойно ви бачили брифінг не речника Харківської поліції, а очільника Головного управління Національної поліції в Харківській області Олега Беха. Знаєте, важко коментувати трагедію, оскільки те, що ми всі з вами побачили і почули, безумовно, викликали шок, мабуть, у мільйонів українців, особливо коли мова йде про загиблих, безневинно загублених душ. І зараз останню інформацію, буквально нещодавно я якраз спілкувався з Олегом Бехом, 5 загиблих, 6 травмованих, 2 з котрих перебувають у край важкому стані, зокрема і вагітна жінка, яка знаходиться в перманентному стані впадання і виходу з коми, і зараз лікарі борються за її життя. Молимось Богу, щоб все було гаразд. На жаль, це не перша трагедія, і сьогодні про це багато говорив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. І, мабуть, це ще один дуже потужний сигнал до всіх високопосадовців і народних депутатів України негайно приймати рішення і вносити зміни до нормативних і законодавчих актів щодо відповідальності і щодо врегулювання питань правил дорожнього руху. І сьогодні, безумовно, це стало надзвичайно актуальним. Принагідно я приношу найглибші співчуття родинам і близьким загиблих і, безумовно, також перебуваю в досить гнітючому стані, оскільки такі речі, вони вибивають із колії морально. На жаль, маємо таку сумну тенденцію, ви самі сказали, що це вже не вперше. І, як кажуть експерти, що до таких резонансних подій потрібна дуже велика увага і прикутість громадськості, щоб це не пішло, знову ж таки, як ми вже знаємо про попередні ситуації, щоб про це ніхто не забув. Але, на жаль, навіть попри прикуту увагу громадськості до таких проблем, знову ж таки, враховуючи попередній досвід, це все ж таки не вирішується до кінця. Цікавий зараз ваш прогноз стосовно цієї ситуації. Знаю, що вже там прокуратура спільно з поліцією вже там ухвалили затримання. Будь ласка, от ваш такий короткий прогноз. Перше, я вас хочу запевнити і абсолютно чітко заявити позицію міністра внутрішніх справ, а також профільних органів державної влади, тобто Національної поліції. Ніяких інших варіантів, окрім
справедливого покарання винних цієї трагедії ми не бачимо. Більш того, ми цю позицію відстоюємо чітко і послідовно. І на превеликий жаль, ви з цього починали, часто густо нас самих шокують рішення судів, які відпускають винуватців ДТП. Дуже просто нагадати буквально нещодавно, як той мажор, який збив людину на Лівобережній, успішно Толстишев, да. вийшов на волю. Це не поодинокий приклад. Зараз маємо надзвичайно резонансну подію з олігархом Демінським, який, на моє глибоке переконання, скоїв просто ганебний вчинок і намагається уникнути відповідальності, переховуючись за кордоном. Ми цього не залишимо. Інше питання, що, на жаль, ми продовжуємо існувати в системі координат корумпованих і продажних судів. І це також правда. Я не хочу зараз, знаєте, вішати ярлики на всіх суддів. Бо, як показує практика, дякувати Богу, в Україні виносяться і справедливі вироки. Але тим не менш, судова система залишає бажати кращого. І тут ніякої гарантії ми дати не можемо. Наразі одна з ймовірних підозрювана, тобто винуватців цієї трагедії, затримана в рамках статті 208. Їй висувається звинувачення за статтею 276 частиною 3. І їй загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Я сподіваюся, що вирок буде справедливим. І можу запевнити і вас, і всіх українців, що жодного впливу на слідчих Національної поліції, і я переконаний, прокуратури у цьому резонансному злочині, який під лупою у всієї України, не може бути й мови. Олігарх там тато, не олігарх, бізнесмен, не бізнесмен. Відповідати повинні всі. Я вже провів аналогію з Демінським. Раніше-пізніше, якщо його провина буде доведена, він також буде відповідати. І якщо найближчим часом слідство винесе таку постанову, то я не виключаю, що і Демінський буде оголошений в міжнародний розшук. Пане Зоряне, повернемось до цієї теми. У нас на прямому скайп-зв'язку зараз Павло Федосенко, це шеф-редактор видання Newsroom. Доброго дня, чуєте нас? Да, я вас слышу, добрий день. Будь ласка, розкажіть, знаємо, що ви, я так розумію, були свідком цієї аварії. І саме ваше видання перше виклало відео з камер відеоспостереження. Будь ласка, ми ще зарано ще говорити про офіційні висновки, хто винен, хто ні, це зрозуміло. Але цікава ваша думка, саме от попередні думки, взагалі, хто міг порушити правила дорожнього руху, тому що там вже ідуть суперечки в інтернеті, в мережах про те, що там хтось поїхав на червоне світло, хтось на блимаюче жовте. От, будь ласка, ваша позиція цікава. Да, вы знаете, я придерживаюсь такой позиции, что смертельное ДТП, в котором погибли 5 человек, это не та тема, вокруг которой можно дискутировать. Да? Должны сказать свое слово эксперты. Мы действительно добыли видео, мы выложили его в интернет для того, чтобы каждый мог сделать собственные выводы. Я не эксперт. У меня даже автомобильный опыт не очень большой, поэтому я считаю, что здесь не совсем верно высказывать свое какое-то субъективное мнение. Пусть каждый составляет его сам, пусть эксперты скажут свое слово. Все есть на видео, на 2 даже видео уже. Я считаю, правильно так. У нас, до речі, в студії Зорян Шкіряк. Він має до вас питання, пане Павло. Ні, я якраз не маю питання, я просто хотів ремарочку вставити з приводу експертів. Я тут абсолютно підтримую шановного колегу. Справді, висновки мають робити експерти. Так от, на цей момент часу, перше, що б я хотів сказати, коли ми говоримо навіть про блимаючий світлофор, ми повинні пам'ятати, що згідно правил дорожнього руху і жовтий сигнал світлофора не є сигналом, який визначає подальший рух. Тільки на зелений рух, тільки на зелений сигнал автомобіль може рухатися. Тому в даній ситуації сьогодні знімаються всі відповідні експертизи,
І як я вже сьогодні говорив в коментарях кільком телеканалах, не виключено, що і водій Таурега виявиться порушником ПДД. Тобто в даній ситуації ми переконані, що дівчина-водій Лексуса порушила правила дорожнього руху. Це сьогодні доводять ті попередні висновки експертів, які є. Але і по водію Таурега відпрацьовується, скажімо так, слідчими все, що потрібно. Знімаються додаткова інформація з усіх камер зовнішнього спостереження. І я сподіваюся, що заключне слово скажуть експерти. Тобто я не виключаю, що винуватців може бути два. Ну, на одному з відео було видно чітко, що от Lexus, він прискорював рух, я так розумію, після світлофору. Павло, що стосовно цього ви можете прокоментувати? На первом видео, которое изначально выложили мы, очень плохо видно сам момент столкновения. Это буквально доля секунды. Но там видно, что обе машины двигаются с большой скоростью. Абсолютно Lexus правильно. влетает в кадр действительно быстро, но и Touareg, который стартует со светофора, он быстро набирает скорость. То есть в момент столкновения обе машины неслись так очень хорошо. Это действительно так. И я бы хотел добавить, не слышал просто, о чем говорили перед тем, как я включился. У нас примерно час назад прошел брифинг начальника областного управления полиции, и там действительно шла речь о том, что сейчас уже можно говорить о том, что девушка, которая сидела за рулем Лексуса, нарушила правила дорожного движения, но точно так же правоохранители говорят о том, что водитель Туарега тронулся на желтый цвет. Павло, які Те, що я зараз казав. настрої, які зараз настрої взагалі у Харкові і що нині коїться на місці ДТП? Вы знаете, последний раз нечто подобное, такие настроения, я помню 9 лет назад, когда произошла трагедия на Полтавском шляхе. Да. Это действительно шок. Это действительно шок. Люди несут цветы к месту трагедии. Люди, я так понимаю, не только которые знали погибших, а просто не безразличные харьковчане. С самого утра это продолжается. Вот мой коллега был на месте уже часов 9, и уже там были цветы, люди идут, несут, ставят свечки. Город в шоке. Несмотря на то, что Харьков — это мегаполис, 1,5 миллиона практически жителей, но как-то эта трагедия, мне кажется, задела всех. Дякую вам, Павло, за коментар. Павло Федосенко, шеф-редактор видання Newsroom, був на скайп-зв'язку з студією АТР. Пане Зоряне, знову ж таки, бачите, все доходить до того, що причиною цієї аварії ймовірне підвищення швидкості обох автомобілів. Обох. Стосовно цього, дуже багато людей, зокрема, ось Володимир Омелян писав, і пан Береза писав також, що вони, ось я хочу зацитувати, попрошу режисерів зараз вивести пост Володимира Омеляна, щодо цієї трагедії у Харкові написав. Так ось, цитую. Щодо трагедії у Харкові і тих аварій на дорогах, в яких щороку гинуть тисячі українців. Декілька місяців тому ми вийшли з ініціативи обмежити швидкість руху в населених пунктах 50 км на годину. При такій швидкості фактично виключаються смертельні випадки. Максимум незначний травматизм. Нам відповіли не на часі політично чутливе питання. Одразу хочу прочитати пост пана Берези, що він стосовно цього казав. Цитую. «Только что я пересмотрел видео ДТП в Харькове со смертельным исходом. Там нет разъяснения о том, кто виновник ДТП, но у этой трагедии есть предыстория. Виновница ДТП неоднократно нарушала ПДД и всегда откупалась небольшим штрафом. К чему это все привело, мы все видим, и это страшно. Идешь по улице, и вдруг какой-то человек просто стирает твое существование. Вместе с Леонид Емец приняли решение и пишем законопроект, существенно ужесточающий наказание за нарушение правил дорожного движения. В ближайшее время мы подадим его в Верховну Раду». Чи взагалі змінить якось ситуацію з такими аваріями, підвищення штрафів? Дивіться, це тема, яка задіває за болюче, особливо нас, тому що і міністр внутрішніх справ, і я, і мій колега Антон Геращенко, ви знаєте, останніх щонайменше 2,5 роки
не кричимо, а виємо про те, щоб уже припинили ми загравати із тим, що відбувається у нас на дорогах. Сьогодні міністр розмістив сумну статистику з кількістю загиблих на дорогах по вині водіїв, в першу чергу, недобросовісних, по суті, злочинців. І уже ця трагедія заставляє не просто задуматися, а діяти. Я неодноразово особисто говорив про те, що ті штрафи, які були введені, скажімо так, нещодавно в діюче законодавство, взагалі не вирішують проблеми. Це стосується не тільки порушень правил дорожнього руху, а, скажімо, які можуть бути питання, якщо 400, 500, 600, 700 гривень за рух на червоне світло нікого сьогодні не налякають, або за перетин двійної осьової, або за інші правопорушення. Я, наприклад, категорично вважаю і підтримую ініціативу щодо введення максимально жорстких штрафів, приміром, за розмову по мобільному телефону. Якщо ви водій, а я от, наприклад, водій, я дуже часто зіштовхуюся з проблематикою, коли людина, говорячи по телефону, просто не бачить, що вона робить на дорозі. Відволікається. І мобільний телефон також стає причиною трагедій, і в тому числі ДТП з летальними наслідками. Більше того, вважаємо, що сьогодні штрафи по ось таким правопорушенням повинні бути збільшені в десятки разів. Але ми повинні розуміти ще одну складову процесу, який, на жаль, заважає нам діяти ефективно в тій царині. Нам необхідно вводити систему відеофіксації правопорушень. І це питання сьогодні, якщо хочете, державної безпеки. Бо на дорогах гине людей більше, ніж на війні. І тут я вже закінчу, з вашого дозволу, тут потрібно розуміння держави, бо один приклад вам назву, сумний дуже. Тільки в на двох камерах тестових відеофіксації правопорушень в місті Києві за 1 місяць було виявлено понад 80 тисяч випадків. 80 тисяч. Якщо це в нинішніх грошах перевести в штрафи, то це понад 30 мільйонів гривень. Я думаю, що всі питання зняті. І тут і Міністерство фінансів, і Міністерство економіки, профільний віце-прем'єр повинні зробити все, звичайно, за підтримки повної співпраці з Міністерством внутрішніх справ, щоб винайти кошти, але ми повинні принаймні у містах-мільйонниках встановлювати відеофіксацію правопорушень. У нас зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Гармаш, головний редактор видання «Остров». Сергію, доброго дня. Добрий день. Ось Зорян Шкіряк виступає за те, щоб підвищити штрафи, вартість цих штрафів. Яка позиція ваша? Я помню, уже неоднократно повышались эти штрафы, очевидного улучшения ситуации на дорогах я не помню после этого. Более того, я могу абсолютно четко сказать, что вопрос не в размере штрафов, а в том, что многие водители чувствуют себя безнаказанными на дорогах и просто не соблюдают действительно правила. Но это вопрос вообще не из-за количества денежных средств, да, которые с них могут взять, а из-за самоуверенности, что люди знают, что они могут договориться. Вот тоже Харьковское ДТП, это все-таки классический пример мажорства. Да? Девочка-мажор, которая уже нарушала правила, скорее всего, не была привлечена к ответственности. И, скажем, вот допустила вот это просто из-за своего отношения к красному свету, к каким-то ограничениям, прежде всего из-за отношения к людям, которые ходят и ездят так же само, как она по этим дорогам. Поэтому здесь вопрос прежде всего в наказании или безнаказанности, в том, как чувствуют себя водители. А когда нам говорят, что давайте просто штрафы повысим, то у меня первая возникает мысль, что ГАИ опять проголодалась и нужно накормить гаишника.
Когда говорят о том, что или опять же о том, что нужно пополнять государственный бюджет, потому что пенсии повышают, а откуда деньги берутся на это, нам никто не говорит. Почему не говорят о том, что о состоянии дорог, которые приводят к не меньшей аварийности, чем нерадивые водители. При этом их особо не ремонтируют, как бы дороги не освещены. Вот даже вот этот харьковский случай, я смотрел видео, которое размещено было, если бы там просто стояли парапеты, то есть если бы дорога была ограждена хотя бы возле остановки, то этого бы просто не случилось. Но у нас об этом никто не говорит. В Европе после терактов, когда грузовики заезжали на пешеходную часть, скажем, и давили людей, у них сейчас весь Берлин уже огражден, проезжая часть ограждена от той части, где гуляют пешеходы. А у нас об этом не говорят. У нас говорят о том, что давайте повысим штрафы. Вот я этого не понимаю. Зачем нам машины со спидометрами в 180 километров, если ездить можно 110, да? Почему? То есть нужно правильно смотреть на эти вопросы и не только как содрать с людей больше, а как создать в городах нормальные условия, то, чтобы люди ездили. А те, кто нарушает правила, действительно отвечал за них. У нас сейчас нормальные правила, в принципе. Ну, масло масляне, ви знаєте, якщо можна, я... отвечать за нарушение вот этих правил, а не ужесточать правила, потому что ужесточение правил ни к чему хорошему не приводит. Ну, ви знаєте, я це масло масляне слухаю, скільки себе пам'ятаю, в усьому шукати зраду. Я, до речі, можу з певними тезами погодитись. Якщо говорити про Харків, я думаю, що ці питання повинні задаватися, в тому числі місцевій владі, зокрема меру Харкова Кернесу. Але, знаєте, що стосується більш жорстокого покарання, в тому числі фінансового, можу вас запевнити, ніщо не стимулює людину до дотримання правопорядка, так як удар по кишені. Тому не потрібно тут розказувати про те, що кардинальне збільшення штрафів не призведе до певної відповідальності. Інша річ, от тут я погоджуюсь, що ввівши, скажімо, збільшивши в десятки рази ці штрафи, потрібно чітко здійснювати регулювання, щоб ці штрафи сплачувалися, тобто зобов'язували громадян з відповідним рівнем відповідальності у разі несплати це робити. І безумовно, абсолютно погоджуюсь з колегою стосовно того, що це питання повинно вирішуватися в комплексі. І якщо ми говоримо про збільшення штрафів, як я вже сказав, потрібно чітке регулювання, щоб ці штрафи платилися. Не поставимо ми, на жаль, біля кожного стовпа по поліцейському. Таких можливостей у нас немає. А от що стосується доріг... Давайте говорить о том, что штрафы не должны делать людей нищими и вообще сделать наши дороги непроезжими, скажем так. Слухайте, штрафи людей... Слухайте, да не ми... Для того, чтобы получить деньги с людей. Та не малю... Що значить получить? Що значить получить деньги? Взагалі, що за бред ви несете? Ми говоримо... То слухайте, ну я не хочу цю маячню слухати. Цю маніпуляцію якусь абсолютно, вибачте, неадекватну. Що значить получить з людей деньги? Що значить получить з людей деньги? Людина порушила правила дорожнього руху і зобов'язана державою заплатити штраф у державний бюджет. Ті, хто їздять на автомобілях, вибачте, уже точно не ніщі, якщо вже на те пішло. Тому не розказуйте тут байки. І не намагайтеся маніпулювати. Пояснюю. Це не тільки питання Міністерства внутрішніх справ, це питання комплексного рішення всіх профільних міністерств і відомств. І Міністерства фінансів, і Міністерства економіки, і Міністерства інфраструктури, яке відповідає за стан доріг, про що ви вже згадували, і відповідно місцевих органів державної влади, тобто мерій, державних адміністрацій, обласних, місцевих. А ми перекидаємося словечками. Штрафи, вибачте, вам не подобаються, якщо вони будуть великі. Я закінчу. Більш того, і сьогоднішній день люди, які фактично стають вбивцями потенційними, сідаючи за кермо в нетверезому стані, обходяться взагалі незначним покаранням. Бо навіть той штраф, який був збільшений до 10 тисяч гривень, сьогодні нікого не лякає. Як пили, так і п'ють. Як вбивають людей, так і п'ють. Тому особисто я вважаю, що в цій царині ми повинні за перший раз збільшити штраф мінімально до 50 тисяч гривень. І повірте мені, це вже не
10, а 50 тисяч гривень, в тому числі і передбачити за водіння в нетверезому стані кримінальне покарання з строком ув'язнення. І якщо перша пара-тройка ось таких от негідників, як я вже сказав, потенційних вбивць, поїде в тюрму, я думаю, потихеньку ситуація буде змінюватися на краще. Пане Сергію, ваш коментар? Ну, я абсолютно не согласен, потому что если сам мой оппонент говорит о том, что штрафы не пугают в 10 тысяч, а 10 тысяч это нормальная сумма для пересечного, скажем так, українця. Та не треба сідати п'яним за кермом, пугають, не пугають. Да перестаньте бути захисником негідників і злочинців. Що вам з того? Про що ви взагалі говорите? Пане Зоряне, давайте. Схаменіться. Давайте поважати один одного. Пане Сергію, давайте завершіть, будь ласка, свій коментар і будемо переходити далі. Я, в принципе, уже все сказал. То есть повышать штрафы, они сейчас высокие достаточно для пересечных украинцев. И эти украинцы как раз их не нарушают. Те, кто нарушает, их не пугают 10 тысяч, то их и 50 тысяч не испугают. Сейчас становится вопрос просто о том, чтобы больше содрать денег с людей. Действительно. Добре, почули вашу позицію. Знаєте, Дякую. от, ну як я можу не відреагувати на маячню? От я Пане не можу Зоряне, зрозуміти логіку. Що значить содрать деньги з людей? Ну, Ми говоримо про правопорушників. Ну ви розумієте, де є межа адекватності того, що цей пан Пане Зоряне, говорить? є така думка, маємо право приймати усі думки. Пане Сергію, Слухай, дякую. перестаньте захищати злочинців дя- за кермом. Дякую, пане Сергію. Сергій Гармаш, головний редактор видання «Остров», був з нами на прямому зв'язку. Розумію емоції, пане Зоряне, але знову ж таки... Послухайте, вони зважив- далі будуть вбивати, а він буде розказувати про те, що з них здирають гроші. Ну ви розумієте, що є, в принципі, це навіть аморально. От я вважаю коментар цієї людини аморальним. Тому що ми не говоримо здирати деньги з людей. Ми говоримо про правопорушників, про людей, які наражають на небезпеку інших, в першу чергу пішоходів. Ну це різні речі. Ну слухайте, ну або людина, я не знаю, ну взагалі я не зовсім розумію адекватність подачі такого трактування. Вибачте, але я вважаю це просто неприпустимим. Що робити з судовою системою? Не хочеш, вибачте, закінчу. Якщо не хочеш платити, то їсть так, щоб не порушувати правила. От і все. І ніхто не буде, як він каже, здирати. І ніхто не буде штрафувати, якщо людина буде дотримуватись правил дорожнього руху. Враховуючи попередньо, все нормально, це емоції, я розумію, але все ж таки будемо поважати одне одного. У нас не працює судова система. Усіх тих винуватих, як ви казали, мажорів, відпускають все одно. Що тут робити? Можливо, це є вихід з ситуації, ніж підвищення штрафів? Теж ваша Ні, думка? дивіться, ну це ж все в комплексі. Ну ви зрозумієте таку річ. Штрафи – це одне. Штрафи – це механізм реагування на правопорушення. Повірте мені, що я вже сказав, Просто у нас що все доходить до ніщо- того, що все доходить до підвищення. Послухайте, ну вибачте, система стара. Послухайте, ну вибачте, ну ви знаєте, у нас всі кричать, що всім погано живеться. Тим не менш, коли ти виходиш на вулиці, і всі бідують. Коли ти виходиш на вулиці, маса шикарних автомобілів із литовськими бляхами, із польськими бляхами, маса заторів, тому що всі на автомобілях. Заходиш в ресторан, столики зайняті, заходиш в супермаркет, черги стоять, але всім погано. Послухайте, давайте навчимося бути відповідальними. Чомусь в цивілізованих країнах великі штрафи працюють. І переконаний в тому, що якщо ми будемо ці норми вводити, то вони також будуть щонайменше, ні, вони не вирішать питання, стримувати потенційних правопорушень від здійснення цих правопорушень. Але це відбудеться тільки в тому випадку, якщо відповідальність буде невідворотньою. А сьогодні у нас все з точністю до навпаки. На жаль, до відповідальності не притягується, тому що немає повноцінної системи контролю. Що стосується судів, це питання глобальне, і воно стосується не тільки виходу мажорів. Воно стосується багатьох проблем, які сьогодні відбуваються в державі. Що робити з тими людьми, які саме відпускають порушників? Ну, ви знаєте, що стосується суддівського корпусу, мені важко сказати, що з ними робити. До суддів лінча я точно не закликаю. Але я думаю, що важливо задіювати всі необхідні правові
механізми і маю надію, що і нещодавно прийнята судова реформа хоча б через кілька років цю ситуацію допоможе змінювати. Тому що справді, я вже говорив, що сьогодні єдине місце, де вони можуть домовитися, скажімо так, дотерти, так, як у нас звично сленгом говорять, це суд. І ми, як представники Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, іноді буваємо шоковані, наголошую, шоковані тими рішеннями, які приймають суди, в тому числі по винуватцях ДТП. Тобто це корупція в чистому вигляді, якщо хочете. Хочу ще, продовжуючи цю тему, Фейсбук-пост Дмитра Гнапа, журналіста-розслідувача, зачитати. Він теж відреагував на цю подію. Цитую, прошу режисерів вивести це на екран. Через сьогоднішню трагедію в Харкові повторю свій нещодавний пост про те, що безкарність вбивць за кермом підживлює свавілля і нові трагедії. А прокуратура по справі Толстошеєва, до речі, так і не відповіла. Затеречниця генпрокурора Лариса Сарган вправно у Фейсбуці критикує антикорупціонерів. Є чим зайнятися прокуратурі, крім покарання вбивць на дорогах УГУ. Ось так він про це написав. Дмитро Гнап, журналіст-розслідувач. До речі, з хвилини на хвилину очікуємо його пряме включення телефоном. Сподіваюсь, редактори мені підкажуть. Знову ж таки, все втикається от саме в цю судову справу. І знову ж таки, можливо, повторюся, але дуже важливо є зараз це щоб громадськість за цим стежила, але знову ж таки, чи допоможе воно цього разу? Тому що обурило вже вкотре таке. Ну, ще раз кажу, я можу відповідати тільки за профільне відомство. Я, до речі, тут погоджуюсь з Дмитром Гнапом і вважаю, що історія з Толстошеєвим, яка і для нас стала шоком, і я, до речі, також публічно з цього приводу, навіть таких Толстошеєвих насправді дуже багато, показала ще раз безкарність абсолютних виродків. І абсолютно чітко повинно бути розуміння, що ця безкарність народжує вседозволеність, в тому числі і на дорогах. Оце і є головний лейтмотив того, про що ми говоримо. Якщо є правопорушення, має бути невідворотня відповідальність. Якщо є з вини водія п'яного, обдовбаного чи просто того, хто порушив правила жертви і летальні наслідки, то людина має сидіти в тюрмі. Ну, інакших варіантів я не бачу. Інакше все це буде, ми будемо, знаєте, як воду в ступі переливати із пустого в порожнє. Тому тут має бути, решті-решт, задіяний комплексний механізм заходів, які покращать ситуацію на українських дорогах. І це питання всіх профільних і відповідальних органів державної влади, які до цього причетні. Принаймні ми про це кричимо вже не перший рік. Ще один Фейсбук-пост Романа Сулими. Прошу вивести режисерів на екран. Ні, давайте до цієї теми повернемось пізніше. Мені підказують, що у нас Дмитро Гнап, журналіст-розслідувач, на прямому зв'язку. Пане Дмитре, чуєте нас? Так, добрий день, чую. Добрий день, вітаємо вас теж. Пане Дмитре, до речі, от буквально 2 хвилини тому зачитували ваш пост у Фейсбуці. Без конкретного питання. Просто цікава ваша думка і цікавий ваш прогноз на розвиток ось цих подій, враховуючи попередній досвід ось таких от резонансних аварій. Ну, головне побоювання у мене насправді навіть не стосовно роботи, а стосовно подальших дій правоохоронців. Головне побоювання у мене стосовно реакції подальшої суспільства на цю трагічну подію у Харкові. Тому що дуже багато разів ми бачили, що яка б страшна трагедія не трапилася, вона може шокувати українських громадян, медіа-аудиторію буквально на 1, 2, 3, ну максимум там 4 дні. Після цього стається ще якась подія, те, що було вчора, позавчора, 5 днів тому, а тиждень забувається.
і, власне кажучи, привернути увагу до того, що трапилося жахливого тиждень тому, вже практично неможливо. Тому що, з одного боку, людям не цікаво, вони втомилися, з іншого боку, увага переключається на різні інші події, політичні, навколополітичні, соціальні, там, зі світу шоу-бізнесу і так далі. І суспільство про це забуває, і оце головна проблема. Цим користуються співучасники, родичі тих, хто порушує закон. Ну і, власне, вони вже використовують правоохоронців для того, щоб спочатку обрати м'який запобіжний захід, тобто вийти на волю під там особисте зобов'язання там чи під внесення застави. Бо, наприклад, нагадаю, що після того, як суспільний розголос і суспільне обурення стихло, наприклад, Станіслав Толстошеєв, такий відомий учасник, точніше, винуватець скандального ДТП зі смертельними наслідками 2 роки тому майже, вийшов на волю під заставу у 112 тисяч гривень. 112 тисяч гривень лише. Суд виніс рішення обрати запобіжний захід для людини, яка вбила іншу людину і одну поранила. Розумієте? Так що головне, щоб люди просто не забули про те, щоб оцей градус суспільного обурення, він якось перетікав в таке терпеливе, постійне нагадування правоохоронцям про те, що цю справу треба довести. Пане Дмитре, дякую вам за коментар. Дмитро Гнап, журналіст-розслідувач, був на прямому зв'язку зі студією. 10 секунд маємо. 10 секунд, Зоряна. Нема що доповнювати. Я, в принципі, погоджуюсь з усіма тезами. Єдине, що я поправив трошки Дмитра, не правоохоронців, а все-таки питання суду. От і все. Дякую. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем в нашій студії. Прямий ефір на телеканалі АТR продовжується. Залишайтеся з нами, буде цікаво.